Майстер-сержант Артеменко Олександр Олександрович. Народився 18 жовтня 1967 року в місті Полтава. Призваний на військову службу за мобілізацією 26 лютого 2022 року Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки до військової частини А-2573 на посаду командир відділення першої самохідної артилерійської батареї. Брав активну та безпосередню участь у заходах по забезпеченню оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку із агресією Російської Федерації проти України. Вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність в районі виконання завдань за призначенням, помер, не витримало серця, 16 серпня 2023 року в лікарні села Червона Хвиля Куп'янського району Харківської області. У Олександра залишилися рідні, близькі, друзі. Солдат Казаков Руслан Васильович. Народився 14 березня 1975 року в місті Полтава. Призваний на військову службу за мобілізацією 19 квітня 2022 року Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки до військової частини А-7014 на посаду водій відділення керованого мінування групи інженерного забезпечення. У період з 6 липня по 26 листопада 2022 року та з 8 грудня 2022 по 19 червня 2023 року брав участь у заходах по забезпеченню оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з агресією Російської Федерації проти України, перебуваючи в Покровському районі Донецької області, Краматорському районі Донецької області, Сватівському районі Луганської області. Вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання в районі завдань, за призначенням отримав вогнепальне поранення. В результаті отриманих поранень помер 21 серпня 2023 року в Полтавській обласній лікарні імені Скліфосовського.